Ми бачимо, що відбувається послаблення гривні, причому це відбувається негативно на кишені кожного українця, тому що людина отримує заробітну платню в гривні, приходить в магазин, ціни стають вищими, тому що там імпортні товари, цінник постійно на них зростає. Це означає, що погіршується рівень життя і реальні доходи громадян, купівельна спроможність, вона зменшується. Тому оце відпускання гривні у вільне плавання, яке призводить до падіння курсу, без зміни економічної моделі країни неможливо просто виправити, і це робить українців біднішими. Коли кажуть, що зараз влада візьме черговий кредит МВФ, це виправить ситуацію. На жаль, незалежно від того, чи візьме влада кредит МВФ, гривня буде продовжувати слабшати. Питання лише в темпах і в масштабі оцього знецінення. А послаблення гривні автоматично означає зростання цін, зростання інфляції. Це те, що робить українців біднішими. Команда радикальної партії виступає за протилежне, докорінна зміна економічної моделі, посилення власного виробництва, залучення інвестицій в реальний сектор економіки, одночасно масштабна програма імпортозаміщення, купувати товари українських виробників і сприяти українським виробникам виходити на зовнішні ринки. Таким чином ми зможемо подолати шалений дефіцит торгівельного балансу, який минулого року мінус 9 мільярдів доларів США. Дірка торгівельного балансу мінус 9 мільярдів. Уявіть собі, її неможливо залатати ніякими кредитами МВФ, ніякими тимчасовими запозиченнями, тільки радикально міняти економічну модель. Переставати бути сировинним додатком успішних країн, переставати бути сировинною колонією і донором ресурсів для інших, а ставати потужною країною-виробником, інноватором, майданчиком для залучення інвестицій, генератором робочих місць. Це єдиний рецепт, який здатен забезпечити стратегічний успіх України і привести Україну в Європу економічно, зробити частиною успішної європейської родини не географічно, ми і так в центрі Європи, а економічно, щоб українці мали європейський добробут і не тікали за кордон в пошуках кращої долі, не лишали свої сім'ї для того, щоб поїхати в Європу заробити і годувати їх, а мали роботу всередині країни, роботу, гідну перспективу і впевненість в майбутньому.